Арахуна. Welcome to a new kind of tension. All across the alien nation. Everything is meant to be okay. Don't visualize dreams of tomorrow. We're not the ones who meant to follow. For that's enough to work you. Команди «Шевроле». Ось така відповідь. Ось такі справи, друзі. Знайсть допоможе їм для того, щоб хоча б скоротити рахунок другого матчу. А я слово передаю нашому другому матчу між командами. Silver daughter got a hop on the old dirt road of the days ago. Oh, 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 oh. Little July sky, so high moon, shine by the riverside, stealing arts and running wild. Yeah, our own little world, Tennessee boys and girls running free. Out here it's good times for miles. The days of gone. Well, it's a southern summer. Whiskey's in the air, dogs on the burn. There's ice cold, got a drill in the lady hole. Oh, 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 oh. Southern summer. And that sun's shining down like daddy's silver dollar. Got a hop on the old dirt road of the days of gone.
shake it for my baby like a tambourine. Slice of watermelon and he's bitter seed. Sweat on your back, sticking to the sea. We can sneak off and beat the heat. I'll be buzzing on your honey like a bumblebee. Yeah, it's a southern summer. Whiskey's in the air, dogs on the burner. Beer's ice cold, got a drill in the litter hole. Southern summer. Is that sun shining down like daddy's silver dollar? Got a hop on the old river road of the days of yore. Представтесь, будь ласка. Юрченко Сергій. Як гру вашої команди сьогодні оцінити? Що ще раз? Як гру вашої команди сьогодні оцінити? Так як, 14-0, як можна оцінювати? І все хорошо, легко вийшло зіграти. Соперник, я так розумію, не зібрався, тому що прийшов з одною зміною польової на ворота. У нас сьогодні збори були вичні, тому матч пішов достатньо легко. Скажіть, будь ласка, 5 польових відпрацьовувати на тренування, що сьогодні була імпровізація? Якщо я скажу, що у нас немає тренувань, буде неправильно як-то, да. Ну, відпрацьовуємо, да. Окей, а що плануєте взагалі покращити в своїй грі, можливо, на чомусь акцентувати увагу? От. Ну, якщо по сьогоднішній грі судити, то не треба раніше часу розслаблятися, не треба балуватися. Ми, помимо того, що 14 забили, ми сьогодні штук 8 не забили, ну, так робити не можна. Просто при такому счеті вже всі розслаблені були. Буде суперник більш зібраний, ми будемо грати більш зібрано і, відповідно, таких моментів не буде. Я зрозумів. Ну, я вас вітаю в будь-якому випадку з цієї гольової переваги і бажаю вам удачі на наступних поєдинках.